Сьогодні портативні джерела живлення актуальні, як ніколи. В період блекаутів та віялових відключень світла українці активно використовують різного виду девайси, з допомогою яких мають змогу працювати електронні пристрої та гаджети. Популярними є акумулятори, павербанки, інвертори. Проте необережне поводження з ними може призвести до надзвичайної ситуації. Взагалі, правила пожежної безпеки в Україні не регламентують якихось окремих вимог чи правил стосовно використання павербанків. На них розповсюджуються загальні правила щодо використання будь-якої електротехніки. Головне у використанні цього девайсу – дотримуватись інструкцій виробника. Перевірити сумісність кабелів та інших пристроїв, які пов'язані зі швидкою зарядкою. Регулярно необхідно перевіряти його стан, особливо перед тривалим використанням. Зберігати ж павербанк необхідно в сухому місці, де немає впливу високої температури або ж прямих сонячних променів. Ні в якому разі не слід залишати павербанк на зарядці на ніч. І не використовувати павербанк за наявності механічних пошкоджень корпусу або ж самої батареї павербанку. Вогнеборці кажуть, якщо ж сталося займання павербанку, подальші дії наступні. Необхідно накрити його щільною тканиною для унеможливлення доступу кисню. Ні в якому ж разі не заливати його водою. Широко застосовують в промисловості, енергетиці та побуті інвертори. Їхня основна функція – перетворення постійного струму на змінний. З їхньою допомогою забезпечується безперебійне електроживлення. До інвертора можна під'єднати безліч побутових приладів. Перш за все, перед підключенням необхідно визначити загальну потужність, яку буде споживати домоволодіння від інвертора. Для цього необхідно додати потужність всіх пристроїв, які будуть підключені до інвертора. Також необхідно врахувати, що в пікові навантаження, наприклад, при запуску того чи іншого електроприладу, він може споживати більше електроенергії. Ігор Шевчук каже, що більшість сучасних інверторів мають вбудовані системи захисту, а саме захист від перевантаження, перегріву, короткого замикання та неправильної полярності. Безпечна робота інвертора залежить від правильної його експлуатації. Важливо дотримуватись інструкцій виробника та використовувати якісні компоненти для підключення інвертора. Також варто розглянути додаткове встановлення захисних пристроїв, таких як запобіжники або ж автоматичні вимикачі для додаткового рівня захисту. Для встановлення інвертора необхідно вибрати сухе та прохолодне місце з наявною вентиляцією. Також важливу роль для безпечної експлуатації інвертора відіграє його заземлення, тому що при неправильному заземленні це може призвести до електричного удару або ж пошкодження обладнання. Вогнеборці закликають дотримуватися правил пожежної безпеки не лише у період блекаутів чи відключень електроенергії, а й повсякчас. Адже саме ці правила бережуть здоров'я та рятують життя. Олена Муляр, Олександр Сніжко, ІТЗ ГРС для 12 каналу.